Будинку немає, городу немає, нічого немає, і бабця виходить, несе нам якусь банку, яка вціліла огірків закатаних. Тут плачуть багато, тому що ще не відійшли, ще все настільки свіже, що вони не сплять і вони багато плачуть. Тобто вона ось 20 хвилин вона помирала, а тут вона вже роздає рушники, які вона сама вишивала абсолютно незнайомим людям. Зараз останній наш візит на Харківщину, там міни було просто на дорозі, де їхала наша машина. Я лікар, я повинна бути там. Наталія Лелюх – практикуюча лікарка-гінеколог, блогерка, письменниця, а тепер волонтерка. З 24 лютого Наталія їздить звільненими українськими територіями і надає медичну допомогу місцевому населенню. Вітаю, Наталія! Дякую, що знайшли час з нами поговорити. Перше питання – чому з 24 лютого ви вирішили і обрали саме такий вид волонтерства – їздити деокупованими територіями? Адже ви могли б залишитись в Києві і також надавати медичну допомогу. Як тільки почалися з'являтися перші деокуповані населені пункти в Київській області, тата була, тата в мене, вона поліцейська, вони виїхали першими поліцейськими екіпажами по Київщині. І приїхавши, вона перший раз вона поїхала без мене, приїхала і сказала, що завтра їдемо разом, тому що там дуже багато людей, які потребують допомоги. Потім ми зрозуміли, що в принципі в такі великі міста, як Гостомель, Буча, Ірпінь, достатньо швидко приїде медицина, яка допоможе їм, а в маленькі містечка і села не доїжджають дуже рідко, просто не доїжджають. І в нас було таке якби внутрішнє завдання проїхати по маленьким всім селищам, які були або на лінії фронту, або були окуповані. А наскільки це небезпечно? Чи ви там моніторите перед тим, як ви їдете кудись? Звичайно, ми моніторимо. Для цього в нас якраз і поліція наша, яка нам дуже допомагає. По суті, ми є таким, ми є підрозділом, да? Тобто я не є поліцейською, але тата поліцейський, це підрозділ патрульної поліції, це батальйон ТОР, підрозділ Софія безпосередньо, в якому ми, я не числюсь, тому що я є цивільним лікарем. Але вони мають інформацію про безпечність, плюс з нами завжди їздять люди, які несуть на собі функції охорони і безпеки нашої. Вони перевіряють, в будинки ми заходимо не першими, спочатку йде хтось, він перевіряє можливість, щоб не було ніяких неочікуваних ситуацій. На міни там? На міни, так, це, звичайно, тільки там, де тільки-тільки відбулася деокупація. Але інколи, зараз останній наш візит на Харківщину, там міни були просто на дорозі, де їхала наша машина. І це теж, з точки зору безпеки, це війна. І ми не можемо бути абсолютно в безпеці, де б ми не знаходилися, і прилетіти може куди завгодно, якщо ми говоримо про ракетні обстріли. Але наші поїздки, по Київщині зараз вже, звичайно, менш небезпечні, хоча також перші виїзди були дуже небезпечними з цієї точки зору. Ми були у Василенкове на Харківщині, ми приїхали, а за годину до цього там було якраз розмінування. Місцевий мешканець пішов показувати мінерам, саперам показувати, де знаходяться міни, і всі троє підірвалися, всі насмерть. Це було просто за годину, як ми туди приїхали. Повертаючись до вашої історії, розумію, що вам тата сказала, що є така потреба, але чому ви погодилися? Тому що я лікар. Тому що, в мене була така історія, я ж лікар Майдану, тому, відповідно, достатньо давно в волонтерстві. Тобто це не відбулося 24-го, це відбулося ще в 14-му році. І я просто не завжди запам'ятала день 20-го, напевно, лютого на Майдані, коли був. Це другий день розстрілу. Я була, чергувала там на Майдані, коли горів будинок профспілок. І на другий день, і на день, коли штурмували європейський дом. Але коли був цей розстріл безпосередньо Небесної Сотні, яка була 20-го, я в цей день чергувала на роботі. І я сиділа, в мене стрім постійно йшов, і там постійно в стрімі треба лікаря, треба лікаря, треба лікаря, а я сиджу на роботі і розумію, що я тут, я лікар, я повинна бути там. І оця історія моєї необхідності не тут, а там, напевно, вона зіграла свою роль в моєму рішенні. Ви днями повернулися з Харківщини, з деокупованих деокупованих міст. Яке ваше зараз найсильніше враження з цієї поїздки? З татою нас досить часто про це питають. Ваша там така історія, най-най-най-най-най враження. Не може бути най-най-най, тому що
Воно все, ну, не можна, як не можна міряти любов, да, вона не може бути більшою, не може бути меншою. Вона або є, або її немає. Так само і тут, коли ти бачиш біль, коли ти бачиш якусь, ну, людську трагедію, коли ти бачиш війну, то вона, ну, не може жахати щось менше, не може жахати щось більше. Може, ти просто або в постійній броні внутрішній і намагаєшся не включатися в ці історії, тому що інакше ти просто зітрешся в нуль. Або ти просто реагуєш на кожну, і тоді це досить боляче насправді. Ми так, ну, ми все одно, звичайно, що ми не ходимо холодними роботами, да? Ми все одно включаємося. Але нас більше з точки зору включки роблять такі якісь речі, коли там повністю от будинку немає, городу немає, нічого немає, і бабця виходить, несе нам якусь банку, яка вціліла огірків закатаних, і несе нам цю банку і каже: «Дітки, треба їсти, бо ви такі худенькі і голодні, у неї нічого немає, а вона нам цю банку огірків несе». Отут ми, да, отут нас може пробрати, і ми можемо ридати просто цілодобово після такої історії. І знаєте, що дивує? От мене страшенно дивує, що Харківщина абсолютно україномовна. От вся маленька Харківщина, маленькі села на Харківщині – це 95% людей чисто україномовних. Ви збираєте жіночі історії? Ми говоримо і збираємо, ага. І не тільки з жінками, ми говоримо з чоловіками, говоримо з дітьми, ми говоримо багато. Є дуже сумні історії, є дуже болючі історії. Є історії такого героїзму, просто такого простого людського героїзму, коли, наприклад, жінка 12 кілометрів в березні по бездоріжжю під обстрілами на двох тачках вивозила, на одній тачці вона тягнула свого чоловіка після операції, який не міг ходити, кого була кровотеча і там купа всього, і свою свекруху, якої після інсульту, яка теж не може ходити. І от вона одну тачку пропихала, потім зупинялась, накривала одіялом, пішла за другою тачкою, тягнули так 12 кілометрів, 2,5 доби. Вона їх вивозила з окупованої території до якоїсь лікарні на території України. Вона проходила через блокпости, вона плакала, вона показувала, що ось у мене двоє хворих, яких треба довести. І це не просто подвиг, це, ну, я не знаю, це те, на що треба молитися, що люди є, які можуть собі дозволити бути людьми. І це просто неймовірні історії, їх дуже багато насправді. От з цими історіями є щось таке, що ви нове там зрозуміли про себе, по-перше, а по-друге, про українців, можливо, чи це все було, що ви знали? Про людей? Ну, щось нове, напевно, ні. Я більше розумію, що українці – це неймовірні люди. Це люди з офігенним почуттям гумору. Це люди в більшості своїй настільки відкриті, щирі. Дуже показова історія. Ми приїхали в одне село на Київщині. Там три хати, може, залишилися цілими, а так майже немає села. Маленькі, дуже маленькі, це хуторок такий назвемо. І туди привезли жінку з Бучі, вона вже похилого віку, її вивезли з Бучі. Тут вона просиділа в погрібі, тому що її будинок також згорів. Ну, в общем, все весело. І ми коли приїхали, там гості, там запалення легень, там плівріт, я її подивилася, дала ліки, вколола, її трошки попустило, вона почала дихати, температура почала спадати, і тільки їй стало там через там, хвилин 20, поки я там ще малих дітей дивилася, їй стає краще, вона стає дихати, і вона каже: «Так, дівчата, я взагалі вишиваю». І в мене, там її доньки, він каже: «Так, доньки, несіть скриню». Значить, принесли скриню. Отак, дівчата, вибирайте собі от будь-яку вишиванку, яка там лежить. Ми кажемо: «Ну, вишиванку незручно, як ви ж? Хорошо, ви там заміжні?» Ми кажемо: «Ні, ми всі якось троє, ми офіційно не заміжні». І вона каже: «Ото в собі порушнику. І ото порушнику візьмете, ото точно вийдете заміж». І от, це мене, тобто вона ось 20 хвилин назад вона помирала, а тут вона вже роздає рушники, які вона сама вишивала абсолютно незнайомим людям. І от це для мене про українців. І це настільки прям круто, що я прям захоплююсь нашими людьми, нашою нацією, нашою державою. От якраз в контексті дівчат, жінок, чи ви думаєте, що ця війна якось вплинула на українське жіноцтво? Я б не розділяла жінок і чоловіків. Я б не хотіла цього, тому що це вплинуло взагалі на всіх.
на дітей, на дорослих, на людей похилого віку. Це на всіх вплинуло по-різному. Тому жінки, звичайно, і на рівні просто у жінок досить багато фізіології зачеплено на психологічному стані. Тому що для нас репродукція, да, тобто наша жіноча статева система репродуктивна, вона досить сильно залежить від того, що відбувається навколо жінки. І якщо жінка знаходиться в стані хронічного або гострого стресу, репродукція як процес енергозатратний і довготривалий відключається, тому що не до цього вижити. І частіше є проблеми гінекологічні у жінок під час війни. Я про це багато розповідаю, розповідаю в жіночому клубі, в себе на сторінці. Тому, да, жінки змінилися, не змінилися саме тому, що вони змінилися, а тому, що це жіноча фізіологія. Я зараз ні в якому разі не зменшую важливість жінки в світі, тому що я гінеколог, я взагалі їх обожнюю. Це моя робота і моє життя. Але це, мені здається, просто не від гендеру залежить. А який стан взагалі з медициною на місцях? В селах, ну, найчастіша проблема, ми більше все ж таки по селам, це або повністю відсутня амбулаторія, тобто вона, ну, або розбомблена, або розтрощена, або її просто повністю розікрали, тобто там просто нічого немає. Але інша проблема, немає лікарів. Лікарі або виїхали, або не працюють, або загинули, різні є історії, і основна проблема – це відсутність спеціалістів на місцях. От в хатах як вас зустрічають місцеве населення? Та де найчастіше, ну, найчастіше добре зустрічає, звичайно, 90%, що це. Ну, зараз просто різний емоційний настрій. От, наприклад, на Харківщині останні дві поїздки, тобто тиждень тому була перший раз Балаклія, потім зараз Балаклія, ну, і села навколо неї, і Ізюм, і також села навколо Ізюму. Тут плачуть багато, тому що ще не відійшли, ще все настільки свіже, що вони не сплять і вони багато плачуть. Тобто спочатку тобі треба прочекати, поки людина тобі виплаче. Там перші там 5 хвилин, 10 хвилин вона повинна виплакатись, а потім далі вона вже з тобою спілкується як з лікарем, як з людиною. І тому перша емоційна реакція – це сльози. Можуть бути сльози радості, але це все одно сльози. І вона спочатку плаче, а потім далі ти з нею спілкуєшся. Тому тут треба бути готовим до великої кількості сліз. Тобто перша допомога, яку ви надаєте, по суті, це психологічна допомога. Вислухати. Просто вислухати, просто обійняти, просто потримати. Якщо людина дозволяє, то ж ми не ліземо обніматися з усіма. Нам треба зрозуміти відстань і дистанцію людини. І якщо людина прям хоче, щоб її обняли, та будь ласочка, ми з задоволенням потримаємо за руку, обнімемо. Ви вислухаєте всі ці історії. Як ви потім приїжджаєте додому і відновлюєтесь? Напевно, відпочинком для мене є десь посидіти в безпечному місці на природі, подивитися, послухати пташок, подивитися на там на росу, там, я не знаю, просто помовчати, подумати. Ну і звичайно, знаєте, як кажуть, зміна роботи – це також відпочинок, да? Зміна виду діяльності. Я приїжджаю, от мене 3 дні прийому в клініці. Я 3 дні спілкуюся з моїми вагітними, я глажу животики, мені розповідають, хто де, яке грудне вигодовування і що відбувається. Ну, тобто я працюю як гінеколог, і це насправді не виснажує, а навпаки, тобто так, ну, якби балансує, да, ту роботу і цю роботу. І от зміна цієї діяльності – це дуже, дуже приємна історія. У ваших поїздках що для вас найважче? Знаєте, що найважче? От я зараз прям відверто таку скажу, мені важко, якщо я розумію, що я цій людині нічим не можу допомогти. І ця людина потребує якоїсь допомоги, а я її не маю. Не маю ресурсу, не маю ліків, не маю ще чогось. Це страшенно завжди подразнює мене. І приїжджаючи назад, я намагаюся зрозуміти, як при наступній такій історії, що мені треба. Мені треба замовити якісь ліки, мені треба замовити якийсь апарат, мені треба замовити якісь розхідники. Тобто, чого мені не вистачило, і коли ти кажеш людині «ні». У мене цього немає, або у нас цього немає, або ми не надаємо таку допомогу. Оце, напевно, така річ, яка мене дуже вибиває, тому що мені здається, що в мене вже стільки цих ліків. Або там людина просто дайте мені 2 коробочки. Ти розумієш, що в тебе всього 3, і в тебе зараз їх попросять іще хтось. Ти кажеш, ні, можу дати тільки 1 коробочку. І от це от ні. От його складно говорити. Я розумію, що у вас класна команда, і розумію, що ви відчуваєте місію в тому, що ви робите. Але водночас ми всі, хто читає особливо вашу історію, розуміють, що це дуже важко. Ви ще от розраховуєте, скільки вас вистачить на те, щоб їздити,
допомагати? Ну, поки будуть нам донатити, поки нам буде за що купувати ліки, тому що ми в більшості випадків ми самі купуємо, да, те, що нам приходить на фонд, ми не отримуємо якусь прям гуманітарну допомогу, да, ми самі вишукуємо потреби, самі їх покриваємо. Поки буде можливість це робити, я думаю, що ми будемо це робити, і дуже хочеться, щоб не було потреби в цьому. Цього хочеться всім. Але ну, ставте перед собою реальні цілі, да? Знову ж таки, ми розуміємо, що нас треба ще, потреба в нас буде ще довго. Ми потрібні будемо і після перемоги, тому що треба відновлювати інфраструктуру, треба відновлювати будинки, треба відновлювати медичну допомогу. Не просто відновлювати, треба міняти з урахуванням того досвіду, який ми отримали. І я думаю, що наша допомога потрібна буде ще достатньо довго. Тобто після на початку війни, в 2014 році, з'явилися ради волонтерів різних, або це при міністерствах були ради волонтерів, або ради, ну, тобто були якісь волонтерські організації, які існують на сьогоднішній день з 2014 року. І вони є, і в них вистачило наснаги до сьогоднішнього дня. І вистачить іще десятки років, тому що, на жаль, ну, десятки років, це я так сказала, не тому, що там війна буде тривати, все ж таки дуже ми всі хотіли би, щоб це було швидше, але мати на увазі, що скільки ми будемо потрібні, стільки ми будемо існувати. Дуже дякую вам за розмову і за вашу роботу. Дякую.